Сьогодні, 27 листопада, в приміщенні Українського дому «Перемога» продовжили свою роботу депутати Тернопільської міської ради. Загалом розглянули майже 100 питань. Практично всі вони були господарського характеру та стосувалися виконання бюджету у 2020 році. У нас дуже багато питань такого господарського характеру. Це затвердження різноманітних програм, звітування. Земельні питання, звичайно, що становлять левову частку, як завжди. Сьогодні ми заслухали програму щодо охорони здоров'я, програму щодо житлово-комунального господарства, транспорту. Більше уваги обранці приділили питанням, що стосувалися діяльності житлово-комунального господарства. Як розповів депутат від партії «За майбутнє» Андрій Цибульський, серед іншого було проголосовано за те, щоб дофінансовувати комунальне підприємство «Тернопільводоканал» через літні борги, внісши відповідні зміни до статуту цього підприємства. На цій сесії були прийняті зміни до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Тернопільської міської територіальної громади на 2019-2020 рік. Також було впорядковано механізм передачі у власність громаді одно- та двохквартирних житлових будинків. І також хотів би зазначити, що сьогодні було проголосовано питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Тернопільводоканал», а саме в частині дофінансування його статутного фонду, оскільки в даного підприємства накопилось дуже багато боргів за літній період, і тому Тернопільська міська рада змушена дофінансовувати, щоб не було фінансових труднощів цього підприємства. Перерва у сьогоднішньому засіданні була більшою, ніж зазвичай, оскільки значна частина депутатів та працівників міської ради взяла участь в похороні начальника одного з управлінь міської ради – Володимира Меденського.